Навіть після багатьох десятиліть з дня ухвалення Декларації прав людини, вільні люди змушені боротися за зафіксовані у міжнародних документах та національних законодавствах права та свободи. Перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял, заарештований окупаційними силовиками за надуманими звинуваченнями, передав із адвокатом листа з нагоди Міжнародного дня прав людини. Джелял підкреслив, що для українських громадян в окупованому Криму першочерговим залишається завдання вистояти перед російською ідеологічною навалою та зберегти свою приналежність до вільного світу. Наша Україна продовжує складати найважливіший іспит національної єдності, політичної зрілості, військової спроможності, частиною якого є бажання та вміння захистити власних громадян на окупованих територіях. Для українських громадян в окупованому Криму першочерговим залишається завдання вистояти перед російською ідеологічною навалою та зберегти свою приналежність до вільного світу, зберегти у свідомості цінності демократії, прагнення жити в суспільстві, де права людини є імперативом взаємин як між людьми, так і між державою та громадянами. І головне, друзі, не втрачайте віри, що спільними зусиллями ворог буде повалений. Тільки докладайте цих зусиль. 3 та 4 вересня окупаційні силовики затримали Нарімана Джеляла та братів Азіза та Асана Ахтемових. Їх звинуватили у нібито диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. Згодом Нарімана Джеляла звинуватили ще й у контрабанді вибухового пристрою. Так окупанти помстилися Наріману Джелялу за його участь у Кримській платформі. Генасамблея ООН схвалила посилену резолюцію щодо мілітаризації Криму Росією. Цьогоріч ключовими нововведеннями стали відображення в назві резолюції статусу Криму як тимчасово окупованого півострова, підтримка співпраці у Кримській платформі, наголос на відповідальності Росії за дотримання прав кримських татар як корінного народу Криму, вимога скасувати вироки, винесені заочно щодо лідерів кримсько-татарського народу та кримських татар. Резолюція закликає Росію припинити перекидання на півострів зброї та військових, припинити порушення свободи мореплавства у Чорному та Азовському морях, зокрема умисне перешкоджання судноплавству з порушенням міжнародного права, розширення військово-морських баз Чорноморського флоту в Росії у Криму, проведення військових навчань у регіоні, будівництво мосту через Керченську протоку тощо. У резолюції також є заклик до усіх держав та міжнародних організацій утримуватися від будь-яких відвідин Криму, які не узгоджені з Україною. Цього року документ підтримали 63 країни, 22 проголосували проти і 55 утрималися. Окупувавши півострів і перетворивши його на потужну військову базу, Росія порушила і порушує основні норми та принципи міжнародного права і насамперед статут ООН. Сьогодні на території Криму розміщено непропорційно велику кількість озброєння. Росія регулярно організовує навчання з активними маневрами в Криму, що дестабілізує військово-політичну обстановку в регіоні. Сьогодні Україна стикається з ще більшою загрозою, ніж раніше. Нарощування військового контингенту біля нашого кордону становить 40 тактичних батальйонних груп, які можуть бути розгорнуті в рамках потенційної наступальної операції. Жодних дискусій щодо України без України. Президент США Джо Байден зателефонував українському президентові Володимиру Зеленському. Розмова глав держав тривала трохи більше, ніж 1,5 години. Президент Байден розповів подробиці своєї онлайн-зустрічі з російським президентом Путіним. Крім того, обговорили питання членства України в НАТО, російську загрозу та як на неї реагувати. В ефірі програми «Право на владу» очільник Офісу президента заявив про бажання Вашингтону долучитися до врегулювання війни на сході України. Я думаю, що наступного тижня в Брюсселі відбудеться зустріч президента Зеленського з президентом Макроном і з новим канцлером Німеччини. І я думаю, що ми будемо продовжувати працювати над тим, щоб проведений саміт лідерів нормандського формату, але Сполучені Штати прийняли для себе чітке рішення – бути активним ігроком в цьому процесі.
У Білому домі пояснили, що Джо Байден своїм дзвінком хотів укотре продемонструвати, що без України не буде жодних домовленостей щодо України. Також президент Сполучених Штатів наголосив на підтримці територіальної цілісності нашої держави. Президент Байден хотів обговорити свої глибокі занепокоєння щодо нарощування російських військ біля українського кордону та його зобов'язання рішуче реагувати в разі російської військової ескалації. Ми тісно співпрацюємо з Україною протягом усього цього процесу на усіх рівнях. Ми у щоденному тісному контакті з вищими українськими посадовцями. Сам президент Байден прокоментував свою розмову з Путіним. Він заявив, що чітко пояснив господарю Кремля наслідки за ескалацію агресії проти України. Під час зустрічі з Путіним я був дуже прямолінійним. Жодних стримувань у виразах. Вічливо, але чітко я дав зрозуміти, якщо він справді вторгнеться в Україну, наслідки будуть важкими. Це серйозні економічні наслідки, яких він ще ніколи не бачив. Він негайно відповів, що все зрозумів. Росія намагається змусити кримських татар та українців покинути Крим. Для цього вона використовує репресії та насильство проти тих, хто демонструє нелояльність до окупантів. До 73-ї річниці Загальної декларації прав людини президія Меджлісу кримсько-татарського народу ухвалила заяву про порушення прав людини в окупованому Криму. У ній йдеться про те, що у найтяжчому становищі перебувають кримські політв'язні, яких каральні органи Росії катують у місцях позбавлення волі та позбавляють їх права на лікування. Під час масових арештів та затримань кримських татар у вересні-грудні поточного року окупаційні силовики захопили більше 100 людей, включаючи багатодітних матерів, неповнолітніх дітей та адвокатів. Кількість переслідуваних у політично мотивованих справах в окупованому Криму становить 234 людини, з яких 121 людина незаконно позбавлена волі. Одночасно Російська Федерація, порушуючи Женевську конвенцію від 12 серпня 1949 року про захист цивільного населення під час війни та з метою зміни демографічного та етнічного складу населення окупованого нею Криму, перемістила близько 1 мільйона власних громадян на територію півострова. РФ як окупуюча держава відверто та нахабно ігнорує рішення та рекомендації, що приймаються міжнародними організаціями, не виконує рішення Міжнародного суду ООН про скасування російською окупаційною владою заборони діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, представницького органу корінного кримсько-татарського народу. У вересні 2021 року, через 10 днів після проведення у Києві першого саміту Кримської платформи, в якому взяли участь 46 офіційних делегацій країн та міжнародних організацій, каральні органи РФ розв'язали чергову масштабну операцію з переслідування кримських татар, початком якого стали арешти першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джеляла та громадських активістів Асана Ахтемова і Азіза Ахтемова. При цьому їх місце знаходження ховалося від родичів і адвокатів більше доби, протягом якої незаконно заарештовані кримські татари зазнали найжорстокіших фізичних тортур і психологічного тиску. Президія Меджлісу кримсько-татарського народу звертається у День прав людини до всіх міжнародних організацій, до урядів та парламентів держав із закликом вжити жорстких заходів економічного, політичного та дипломатичного тиску на РФ з метою негайного звільнення окупованих нею територій України, Криму та окремих районів Донецької та Луганської областей. У Франції спустили на воду перший катер, збудований для охорони морських кордонів України. Наразі завершуються остаточні роботи з монтажу, налагоджування та підготовки обладнання корабля до випробувань. І уже навесні наступного року, після проведення ходових випробувань, очікується прибуття нового катера до України. Згідно з україно-французькою угодою, підписаною у 2019 році, для українських прикордонників збудують 20 таких катерів. 5 з них на миколаївському заводі «Ніболон», решту французькою компанією «ОСА». На початку наступного року до Франції прибудуть українські моряки-прикордонники, які навчатимуться експлуатувати та обслуговувати нову техніку. Катер довжиною 32 метри, розвиває швидкість близько 30 вузлів, але це ми побачимо вже в період випробування, які будуть відбуватися, після чого прибуде екіпаж катера і на протязі 4 тижнів буде
проводитися навчання фахівцями підприємства. Буде проведена церемонія передачі прапора. І після цього катер буде завантажений на вантажне судно, доставлено в Україну. Інформаційна атака та маніпуляція. Так, міністр оборони України Олексій Резніков в ефірі програми «Право на владу» назвав заяву російських окупантів про нібито загрозливе наближення українського корабля. У четвер ввечері окупаційні ФСБівці оголосили, що до Керченського узбережжя наближається українське пошуково-рятувальне судно «Донбас», яке нібито не виконує вимоги змінити курс. Насправді ж корабель вийшов з порту Маріуполя до Азовського моря на виконання планових завдань. У Міністерстві оборони заявили, що закиди окупантів абсурдні, оскільки корабель майже не озброєний та перебував аж у 18 морських милях від Керченської протоки, а це 33 кілометри. Насправді це було дуже дивно, тому що це пошуково-рятувальне судно наше, без озброєння, яке виконувало свою роботу, знаходилось в 18 морських милях, тобто це більше 33 кілометрів, в Азовському морі, яке є морем спільного користування, тобто ми абсолютно на законних підставах там перебували. Тому цікаво, що ця провокаційна інформаційна атака була зроблена під час розмови президента України Зеленського Володимира з президентом Сполучених Штатів Америки Байденом. Тому сьогодні у нас триває гібридна війна, і Російська Федерація ніяк не заспокоїть. Росія перекрила 70% Азовського моря навігаційними попередженнями про обмеження судноплавства. Про це інформує мілітарний портал. Серед вказаних районів акваторії поблизу українських портових міст Маріуполь, Бердянськ та Генічеськ. У ВМС України вказують, що перекриті райони подекуди доходять до українського узбережжя на 4 милі. Такі дії з боку окупантів системні та перешкоджають вільному судноплавству в Азовському морі. Більше 11 тисяч нових випадків коронавірусу зафіксували на материковій частині України за минулу добу. 442 людини через цю хворобу пішли з життя. Тим часом 45% дорослого населення України отримали принаймні одне щеплення проти COVID-19. Майже 40% пройшли повний курс вакцинації. Згідно з рекомендаціями ВООЗ, показник щеплених людей у світі до кінця цього року має становити 40%. А в українському МОЗі каратимуть клініки, які запровадили так звану анонімну вакцинацію, тобто робили щеплення тим, хто раніше підробив сертифікат. Їх виключатимуть з переліку закладів охорони здоров'я, які роблять ковід-щеплення. Тобто ці заклади свідомо порушують ліцензійні умови провадження медичної діяльності, тому будуть покарані. Вчора один заклад в Закарпатській області, який придумав собі процес анонімної вакцинації, був виключений мною з переліку закладів охорони здоров'я, які проводять щеплення проти ковіду. Тобто в цей заклад від сьогодні заборонено передавати вакцину, закуплену за кошти державного бюджету або доставлену в рамках глобальної ініціативи COVAX. Додатково, цей заклад буде ретельно проінспектований ліцензійною комісією міністерства на предмет дотримання ліцензійних умов. А от люди, які отримали підроблений ковід-сертифікат, можуть отримати щеплення проти коронавірусу, тільки якщо вони добровільно зізнаються у скоєному та активно сприятимуть розкриттю правопорушення. Ми маємо вже не один випадок, коли особа зверталась до медичного закладу з бажанням вакцинуватись, маючи підроблений сертифікат. Але медичні працівники в таких випадках змушені відмовляти людям у вакцинації. Ми хочемо врегулювати цю ситуацію та звільнити від кримінальної відповідальності осіб, які купили підроблений ковід-документ. Щоправда, для уникнення покарання до цих людей висувається принципова умова. Вони повинні добровільно зізнатись у скоєному та активно сприяти у розкритті правопорушення. Наразі у жовтій зоні епідемічної небезпеки перебувають столиця та 12 областей. У червоній залишаються 10 регіонів. Це Вінниччина, Волинь, Житомирщина, Запоріжжя, Київщина, Миколаївщина, Сумщина, Хмельниччина, Черкащина та Чернігівщина. У помаранчевій зоні 2 області – Донецька та Одеська.
У 2,5 рази більше нових хворих на коронавірус. Такий результат останнього тижня для Південно-Африканської Республіки. У Всесвітній організації охорони здоров'я кажуть, що у четвертій для країни хвилі епідемії винен новий штам Омікрон. За словами медиків у лікарнях Йоганнесбурга, швидкість поширення просто лякає. Але люди, схоже, все одно не вакцинуються. І якщо зараження прискориться, почнуться проблеми. У ВОЗ підтверджують, що в останні дні до палат інтенсивної терапії стало надходити більше важкохворих. Випадків більше, і також більше людей, які потрапляють до лікарні. При цьому експерти зазначають, що штам Омікрон хоч і заразніший, але рідше спричиняє важкі форми захворювання. Це підтверджують і у кількох лікарнях країни. Менше третини пацієнтів, що надходять, перебувають у критичному стані. Для порівняння, під час першої та другої хвилі тяжких хворих серед пацієнтів було близько 65%. За даними ВОЗ, Омікрон, який вперше виявили у ПАР та Гонконгу, сьогодні потрапив уже до 60 країн. Усього виявлено близько 1000 випадків захворювання саме цим штамом, і майже половина з них в Африці. А чимало бразильців буквально видихнули з полегшенням. Влада Ріо-де-Жанейро передумала. Людям таки дозволили святкувати Новий рік на знаменитому пляжі Копакабана. Вирішили за 5 днів після заборони. Ми розуміємо, що ці збори людей на відкритому повітрі не становлять ризику для передачі COVID-19. Якщо через 15 днів ми повідомимо про погіршення ситуації, це буде через вечірки у закритих місцях та квартирах. У новорічну ніч на Копакабані планують показати шоу феєрверків на 16 хвилин. Щоб не збирався один великий натовп, для глядачів організують 10 окремих зон, звідки можна буде дивитися шоу. Зазвичай зустрічати Новий рік на Копакабану приїжджають кілька мільйонів людей. Це і місцеві жителі та численні туристи. Можу спокійно сказати, що люди можуть приїжджати святкувати Новий рік до Ріо. Це безпечно. Спочатку заборону на гуляння запровадили після того, як в Україні виявили перший випадок зараження новим штамом Омікрон. Нагадаємо, Бразилія посідає 3-те місце у світі за кількістю заражень коронавірусом після США та Індії. І це друга країна за найбільшою кількістю жертв. Від ковіду тут померло понад 600 тисяч людей.